Гарпун для російських загарбників. Цього тижня в пресу просочилася новина про те, що в Білому домі розглядають можливість надання Україні суперсучасного протикорабельного комплексу «Гарпун», який може дозволити нам розблокувати Чорне море. А для захисту неба Україна, схоже, таки отримає знамениті ракетно-зенітні комплекси «Петріот». Видання «The Washington Post» повідомляє, що ця позиція є у тому пакеті допомоги на 40 мільярдів доларів, який ухвалений напередодні. Комплекс «Петріот» дуже ефективний у перехопленні ракети. Для України наразі це суперважливо. Коли і звідки, в якому напрямку вилітають ці ракети, зараз встановлюються миттєво. Сучасні технології дозволяють відстежувати кожен рух ворога онлайн. Особливу роль наразі грають супутники. Про космічні очі цієї війни розкаже Олександр Мельников. Очі в небі. Як секретна зброя допомогла Україні переломити хід війни з Росією? То ми можемо прочитати супротивника набагато раніше, ніж він про це здогадається. І до чого тут американські супутники? Той, хто має розвіддані, той переможе в цій війні. Та навіщо Росія запустила нову еру війни в космосі? Росіяни свідомо загострюють ситуацію ще й в космосі. Ось так у річці Сіверський Донець плавають залишки російської армії. Ті самі, які мали організувати масштабний наступ на Сході. Форсування річки перетворилося для росіян в найсмертоноснішу битву з часів Другої світової війни. 11 травня ЗСУ взяли сили окупантів у вогневий мішок. Інститут вивчення війни порахував, що росіяни втратили майже 500 бійців та понад 80 одиниць техніки. Це добре видно на супутникових знімках. Блискуча операція Збройних сил України. Україні вдалося переломити хід війни з Росією. Та мало хто знає, що вагому роль у цьому зіграли технології, які дозволяють зазирнути за лінію фронту, в лігу противника та передбачити його дії. Розвіддані з космосу перевернули баланс сил на полі бою на нашу користь. Надсучасні американські системи спостереження допомагають нам випереджати ворога на два кроки вперед. Це грає, я би сказав, ключову роль. Тому що можна передбачити, хто куди висувається, яка кількість військ, в якому напрямку, які підрозділи. І це може відбуватися в режимі онлайн. І ми одразу отримуємо координати. Ось що дуже важливо. Самі американці цього навіть не приховують. США надають розвідувальну інформацію, щоб допомогти українцям захистити свою країну. Це допомагає їм успішно протистояти російським військам. Але ми не беремо участі в ухваленні рішень щодо вибору цілей ударів українських збройних сил. Таке рішення залишається за ними. І розвідувальних інструментів у США більш ніж достатньо. Йдеться про найбільшу та передову супутникову систему у світі. А також у хід йдуть комерційні сателіти. Ті, що вчора стежили за врожаями та лісовими пожежами, нині успішно збирають військову інформацію в Україні. Скільки супутників дійсно безпрецедентно, скільки ще в режимі холодної війни супутники загалом таки використовувалися тільки військові. Але світ крокнув набагато далі, і тут допомагають і цивільні супутники, ті ж самі Максара, Гугла. Вони теж дають необхідну інформацію. Початок наступу армії РФ, битва за Київ. Найбільші успіхи наших військових підкріплені даними з супутників та дронів. Ми знали, де й коли вдарити. Україна отримала доступ до сучасних технологій, про які могла лише мріяти. При цьому такі розвіддані із космосу подекуди навіть цінніші, ніж сучасне озброєння. Бо ж сама по собі зброя нічого не значить, коли не знаєш, куди стріляти. Тут ми отримали просто ці можливості унікальні Сполучених Штатів. І тут, звісно, це є один з найважливіших ресурсів у порівнянні навіть з тим ленд-лізом. Тобто ленд-ліз – це те, що на полі бою, а от розвідка, яку ми отримали задовго до початку війни, надало можливості Україні і підготуватися, і діяти ефективніше, і ефективно діяти саме зараз. Тобто ми зараз можемо чітко бачити, де може бути основний удар, де можуть бути допоміжні. Нинішню війну України проти Росії вже називають революційною за масштабами використання космічних технологій. І хоча супутникові знімки були доступні у війні в Сирії та Азербайджані, обсяг даних, які надходили, були краплею в морі у порівнянні з тим, що нині йде з України. В цьому і
є перевага наша на сьогоднішній день над Російською Федерацією. Вони не можуть працювати в режимі онлайн. Вони облітають, допустим, їх розвідник облітає, знаходить цілі, передає координати, і потім вони починають їх обробляти, і тільки потім вони потрапляють на пускові установки. До цього часу ми вже можемо змінити позицію і вийти з-під удару. Втім, супутники – це лише одна із складових глобальної системи розвідки США. Нижче йдуть розвідувальні дрони типу Global Hawk. Вони дають же зображення і радіолокаційні дані, можуть перебувати у будь-якій точці планети і фіксувати все у реальному часі. І третій рівень – це, власне, оперативно-тактичні дрони на кшталт Байрактару. Вони дають вже набагато більше деталей. Так ви знешкоджуєте ворога ще до того, як він зрозуміє, що відбувається, нівелюючи тим самим його перевагу в кількості зброї чи солдатів. Сучасні системи стеження проявляють себе на кожному етапі війни, у кожній битві. Просто ми цього не помічаємо. Яскравий приклад – спроба російських десантників захопити аеропорт Гостомель під Києвом. ЗСУ збили транспортний літак Іл-76 із сотнями російських бійців та завадили планам ворога. І це зовсім не випадковість. Усе завдяки обміну розвідданими із США. Фактично ми граємо на випередження, стверджує учасник міжнародної розвідувальної групи «Інформнапалм» Михайло Макарук. Війна показала неспроможність і недосяжність для Росії західних військових технологій. Навіть окремі генерали російської армії для таких систем – легка мішень. Україна ліквідовує військове керівництво Росії так само ефективно, як і танки. І тут без супутникових знімків та блискучої роботи української розвідки не обійшлося. Розвідка вирішує в сучасних війнах все. Тебе може бути куча сил те зробити, а буде те саме, що з москалями трапилось на Київщині. Вони стали кучою, їх просто розтягли по деталям. По факту, такий глибокий обмін розвідданими діє лише між членами НАТО. Тож США та Північний Альянс вже зробили Україну частиною власної системи безпеки та відкрили доступ до найпередовіших технологій стеження. Зараз у нас є унікальні можливості. У нас є і стратегічного рівня інформація супутникова, і оперативна інформація. Оперативного рівня, з безпілотників різного рівня, ми отримали насправді доступ до найкращої розвідувальної інформації в світі. Це найкращий рівень. Аби хоч якось втриматися, росіяни намагаються відповідати. А саме почали справжню війну в космосі із блокуванням сигналу GPS. От тільки можливості у Кремля і тут обмежені. Абсолютна більшість новітніх боєприпасів, всі ці розумні боєприпаси, там дрони камікадзе, баражуючі боєприпаси чи снаряди для оцих гаубиць, що ми отримуємо, всі вони використовують, покладаються на GPS. Що роблять росіяни, що вони відпрацьовують? Це просто придушення, постановка радіозавад для GPS-приймачів. Більше того, вже британські військові повідомили, що російські супутники все частіше змінюють свою траєкторію руху і наближаються до апаратів інших країн. Росіяни свідомо загострюють ситуацію ще й в космосі. Для чого вони це можуть робити? Для того, щоб спробувати перехопити радіообмін між цими супутниками та Землею. Другий варіант, можливо, такий спосіб, вони відпрацьовують придушення оцього радіообміну, тобто блокування обміну сигналами між супутниками та Землею. Під удар потрапив навіть супутниковий інтернет Starlink Ілона Маска після того, як він передав своє обладнання Україні. Та схоже, спроби Росії і тут безуспішні. Система так само ефективно допомагає українським військовим. Росіяни намагалися просто зробити неможливим користування терміналами Starlink. Цікавий тим, що забезпечує дуже високу швидкість передавання даних, будь-де дає електроживлення, нехай навіть від генератора. Відповідно, військові можуть робити багато чого. А росіяни просто намагаються їх придушити. За 3 місяці в озброєнні та технологіях Україна просунулася на десятиліття вперед. І це лише початок. Окрім хворобливих імперських амбіцій Росії, це ще й битва технологій 21-го століття проти застарілої радянської військової машини. А у такому протистоянні результат очевидний. Сучасні технології плюс мотивація українців без сумніву переможуть. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».